Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал пише, що Усик відмовився реагувати на слова Зеленського та відмовився приєднуватись до команди Єрмака United 24, аби зібрати кошти для невідомих цілей. Втім, Усик хоче влаштувати самостійний благодійний збір, залучивши до цього поранених ветеранів та генерала Залужного. Тільки армія, тільки народ, ніякої апеліціли, Усик відправив Єрмака в нокдаун. Крім того, сам Усик значну частину від зароблених коштів постійно відправляє госпіталям та нашим військом. За це йому респект і шана до слова. Британський боксер Тайсон Ф'юрі прокоментував поразку від українця Олександра Усика у поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Циганський король не погодився з суддями, які роздільним рішенням зафіксували перемогу Усика. За його словами, рефері були прихильні до Олександра через те, що в Україні триває війна. Також британець нагадав, що в контракті на перший бій є пункт про поєдинок реванш, який планують організувати в жовтні цього року. Я вважаю, що я виграв цей бій. Усик виграв кілька раундів, але я виграв більше. У його країні триває війна, і вони вирішили піти цим шляхом. Є умова про реванш, і ми повернемося в жовтні. Як я вже казав, я вірю, що виграв бій. Ми повернемося до наших сімей, а потім повернемося в жовтні на ринг, наводить слова Ф'юрі The Telegraph. Нагадаємо, Усик став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні у 21 столітті. До цього останнім абсолютним в хевівейті був Ленокс Льюіс, який здобув цей статус 99-го року, коли переміг Евандера Хольфілда. Тоді на кону стояли титули WBA, WBC, IBF. Пояс WBO було визнано рівноцінним 2007 року, тому Усик став першим в історії абсолютним у надважкій вазі з чотирма головними титулами. Тепер у послужному списку 37-річного Усика 22 перемоги, 14 нокаутом у 22 поєдинках. 6 з них він провів у надважкій вазі. Перед цим Олександр став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, вагова категорія до 90 кілограмів, завоювавши там усі 4 найпрестижніші пояси. Для 35-річного Ф'юрі поразка від Усика стала першою у професійному боксі. Також у його активі 3-4 перемоги, 24 нокаутом і одна нічия. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.